Місце, де діти можуть займатися наукою, творчістю та й просто відпочити. Ось таку локацію створили у Харківській гімназії номер 116. Це медіатека, і діти тут навіть під час осінніх канікул проводять власне дозвілля. Сам центр розбитий на зони, є і кінозала. І якраз тут один з класів начального закладу створює мультфільм. Ми зараз займаємося зйомками мультика про зоопарк наш новий. Ми фото швидко перематываются, ну, складываются в одно видео, тем самым получается непрерывная анимация. То есть вот, как будто он двигает хоботом, но на самом деле это куча вот таких вот сделанных кадров. А ще в центрі є місця для роботи за комп'ютерами, швидкий інтернет та проектори. І в цій зоні учні гімназії готуються до участі в турнірі. Мы рассматриваем задачу с турнира. Она называется «Стабилизация подвесного моста». И тут показано на макете, как это действует. Можем для примера посмотреть обычный деревянный подвесной мост. И, собственно говоря, нашу конструкцию. Видим, что колебания практически устраняются. Взагалі, спочатку це мала б бути бібліотека, але під час створення проекту вирішили зробити більш сучасний центр. Та від першої ідеї не відмовилися, лише вдосконалили. Тож в медіатеці також можна почитати книгу, але отримують діти її через електронний читацький квиток за допомогою QR-коду. Крім того, завдяки тим же кодам діти мають ще й доступ до 25 бібліотек світу. Потрібно лише відсканувати його на мапі. До того ж, в центрі дітей навчають і охайності та обережному ставленню. До книги. Это у нас Книжкина библиотека. И дети сюда приходят именно чинить книги. Дети с огромным удовольствием ходят, и даже у них есть очередь, кто сегодня у нас починит книги. Но мало того, когда они починят, они эти книжки, которые сейчас привели в порядок, они сидят, читают. Приміщення, де розташували медіатеку, раніше ніяк не використовувалося. Тож тут ще й налагодили всі комунікації. Вот эта многофункциональность, она обеспечена еще и безопасным пространством, потому что здесь очень серьезная система вентиляции, система обогрева, подогрева, есть теплые полы. В этом помещении есть система охраны, видеонаблюдения. Проект это городской, это пространство харьковское, это пространство нашей гимназическое, и оно уникальное, ну, так же, как и уникален наш город Харьков. А по завершенні канікул є ідея ще й викладати тут деякі дисципліни. Тут дуже круто, і тут дітям хочеться все время знаходитися. Наша задача, щоб такі локації з'являлися, такі медіатеки з'являлися всюди по школам міста Харкова. Понятно, що ми не зможемо одразу всі охватити школи, але в кожному районі, вважаю, що повинно бути кілька шкіл, в яких одразу з'являються вже на наступний рік такі сучасніші локації для дітей, медіатеки, в которых действительно очень комфортно и можно заниматься. И во время каникул, сегодня каникулы, дети хотят здесь быть. Яна Щетинина та Олександр Іванов, Харківські Ізвістя. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.